На вулиці Великій Морській насмерть збили жінку. Миколаївські кайтери представили Україну на фестивалі в Індії. Доброго ранку, в ефірі новини в студії Олександр Гордієнко. На вулиці Велика Морська водій автомобіля «Мерседес» насмерть збив жінку, яка переходила дорогу у невстановленому для цього місці. Я йшла Великою Морською, несла собачку на стрижку до грумера. Перейшла дорогу по пішохідному переходу. Це було десь близько 11, 10.40, 10.50. Почула гучний звук, тріск, бах такий. Повернулася і побачила, як летить тіло жінки. Бампер летів від машини. Спочатку впав бампер, потім впала жінка. Машина на сильній швидкості їхала, не гальмуючи. Уже після того, як тіло впало, через кілька секунд загальмувала машина. Вискочив водій з машини, він в паніці був, до мене підбіг розгублений, почав говорити мені: «Ну ви ж бачили, що вона переходила дорогу у невстановленому місці». Я говорю: «Я не бачила, я тільки чула, на якій ви швидкості їхали». Дівчата з салону викликали швидку. Ну буквально я попила у них водички, дуже швидко, 5-7 хвилин вийшла на вулицю, поліція приїхала та швидка. Близько 15:00 на місці події працювали поліцейські. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Повітряні козак і україночка та кайт у вигляді прапора України в небі над Індією. Миколаївські кайтери виступили на фестивалі повітряних зміїв в Індії. Враженнями поділилася учасниця команди «Козаки» та за сумісництвом організаторка міжнародного кайт-фестивалю у Трихатах Тетяна Безмощук. Змога прийняти участь у минулому році, ще в 19-му, у нас була. У нас також було запрошення, і я навіть думала, що поїхати. Але коли ми подивилися, а з чим їхати, насамперед, треба якось представити свою країну якось в гарному світлі і щось показати, щось не просто приїхати. Ми такі молодці, з якимись такими неколоритними для нашої країни кайтами. То ми для себе вирішили відмовитися в минулому році і цілий рік готували свої українські кайти. Ми вже можемо не тільки організатори, але вже і дизайнери, тому що це авторські повітряні змії, які ми разом командою створювали. Фестиваль в індійському місті Ахмедабад є традиційним та влаштовується 31-й рік поспіль. Українці до Індії привезли кайти в національному стилі. На сьогоднішній день ми маємо вже українського козака, ми маємо українську дівчину в традиційних українських вишиванці з лентами, з віночком. Це також 5 метрів, це величезна фігура. Ми маємо на сьогоднішній день, це пілот, який запускає, витягує фігури у вигляді українського прапора з малим гербом України. Ми також маємо роторний кайт з українським орнаментом. І я хочу сказати, що в цьому році Україна представилася досить, моцно. Аби підняти кайт, необхідні спеціальні природні умови. В перші дні в Індії майже не було вітру, що не давало кайтам піднятися. Усього участь у запуску повітряних змій взяв близько 150 кайтерів з усього світу. Усі витрати учасникам компенсували організатори. Тривав фестиваль 8 днів на різних локаціях. Фінансується цей захід саме з бюджету штату. І якщо вже приїжджають всі кайтери зі своїми всякими диковинками, то вони роблять це не тільки в одному місці, вони поділили нас на три групи – A, B, C. Одна група поїхала на південь штату, інша група – на північ, а одна залишилася саме в Ахмедабаді. І ми попали в першу групу, і наша подорож була на південь штату, і ми побували в 4 містах Індії. Учасникам фестивалю вручили кубки та традиційних індійських повітряних зміїв. От типічна форма, оце саме їхні традиційні. От
він такий запатентований, мабуть, я не знаю. Але використовується дуже багато років. Він з паперу, ну такий, як калька, от щось от таке, і бамбукові, от такі от перемички, щоб він був досить легенький. І в них є такий день, 14 січня. Це ми назвали це як масове таке помішательство, тому що всі безпосередньо, від малого до великого, залазять на дахи будинків і запускають ці кайтики. Цьогоріч в травні у селі Трихата Миколаївської області відбудеться 4-й традиційний фестиваль повітряних зміїв. Тетяна Безмащук каже, перейняли досвід у колег з Індії, тому готують новий формат заходу. Проте деталі поки не розголошує. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все. Більше інформації за півгодини. О 8:00 не перемикайтесь.